Російські військові кораблі були помічені біля берегів Сирії. Яка ймовірність того, що кораблі, що належать до Чорноморського флоту Російської Федерації, братимуть участь у військових операціях? На чому боці і за чиїм дорученням? На будь-якому боці, за будь-чиїм дорученням. Ну, мені дуже тяжко уявити. Це ж військові кораблі, правильно? Теоретично вони можуть бути використані за своїм прямим призначенням. Це трошки війною відганяє тим. Якось дуже легко говорити, будуть приймати це участь. Військові. Має бути мандат. А хто мандат видасть на ці речі? Ну, давайте говорити так. Ліга арабських держав мандат не видасть. Ну вони ж не сільським господарством займаються. Що? Вони ж не сільським господарством займаються в Криму, правильно? Ні, ну тим не менше, розумієте, вони можуть стояти. Чому головне призначення Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі? Я думаю, що можуть знаходитися десь близько, але говорити про те, що вони... Це військові. Не знаю, я в даному випадку песиміст і... На жаль, мушу констатувати, що окремі угруповання, складені з кораблів Чорноморського флоту в Середземному морі, гіпотетично можуть брати в будь-яких військових операціях. І це створює додаткові проблеми не лише Чорноморському флоту, а й нам також, оскільки базування на нашій території. Не хотілося про це говорити, але навколо Сирії зараз закрутився дуже міцний вузол інтересів. Росія також має свої інтереси і в Сирії, і в регіоні. А Чорноморський флот є одним з інструментів впливу Росії на вже не лише політичному, дипломатичному рівні навколо ігор, навколо резолюцій Ради безпеки та інших документів. Ви знаєте, що вже прийнято по Сирії резолюцію, що теж було предметом дипломатичної гри, якщо б не сказати війни. Тож, в принципі, тут не можна виключати. Хоча я абсолютно продовжую вірити в те, що у нас в політиці, особливо в політиці, яка здійснюється в тому числі з допомогою військових засобів, домінує логіка не постмодернізму, коли всім байдуже, що відбувається, і це як в комп'ютері віртуальна гра, так само віртуальна гра, наче десь хтось далеко гине, а ти дивишся і кричиш «Вау!» і радієш. Що існує якась відповідальність як за регіон, в даному випадку Середземномор'я і Північна Африка – це не лише регіон, а це важливий вузол міжрегіональний. І ми, хоч ми просторовані бути далеко, але, на жаль, дуже близько до цього міжрегіонального вузла. І тут ціла низка може виникати конотацій, які кожна з яких несе собі для нас негативний присмак. Я розумію, що в принципі Росія, Сирія – це останній якийсь форпост, який Росія має на Близькому Сході. Тому що говорити зараз серйозно про її вплив на перевих подій між Ізраїлем і палестинськими територіями дуже складно тому. Але саме головне говорити про те, що Росія може прийняти це, на мій погляд, ну, щонайменше безглуздо, тому що я не бачу, хто може надати мандат на участь Росії в якомусь певному, на чиїй завгодно стороні. Має бути чийсь мандат. В Лівії був такий мандат. Ну, мені тяжко уявити, хто є, може. Є двосторонній договір. Ну, двосторонній договір. Російсько-сирійський, який в якійсь ситуації може бути використаний. Так само, як і резолюція по Лівії. Резолюція передбачала одне, а використана була зовсім по-іншому. Тобто там від безпеки, від забезпечення безпольотного режиму для неба над Лівією перейшли до прямої агресії, до втручання і до військових дій. Отже, ці документи можуть перекручуватися і використовуватися. Давайте говорити позицію Турції. Коли під її черевом раптом російський флот почне щось таке робити. Мені тяжко це уявити. Хоча є певні союзники, є там. Але існує теоретичний варіант, що Росія знайде свій інтерес в тому, щоб в Сирії втрутитися, в тому числі кораблями військовими, разом з Сполученими Штатами Америки. Варіант, який видається абсолютно фантастичним і постмодерністським, але тим не менше він можливий.